Енергетичні потреби людства в наш час забезпечуються за рахунок вичерпних джерел – природного газу, нафти, вугіллю, торфу. Проте з кожним роком їх запаси скорочуються, а ціни на них зростають. Відтак, в нашій країні та за її межами все частіше можна почути про актуальність використання відновлювальних джерел енергії. Зокрема, під час проведення семінару, на який завітали секретарі сільських рад, науковці обговорювали використання та вирощування енергетичної верби на Рівненщині як ефективне та швидко поновлюване енергетичне паливо. Поки вона росте, вона якраз виділяє що кисень і поглинає вуглекислий газ. І той вуглекислий газ, який виділиться при її спалюванні, ось набагато його кількість менша, ніж той вуглекислий газ, який вона поглинає протягом росту. А ще забігаючи наперед, хочу сказати, що ці плантації експлуатуються протягом 25-30 років. За словами секретаря Володимирецької сільської ради Віктора Новака, цей проєкт є неймовірно корисним та має усі шанси для реалізації на поліських землях, адже там є усі умови для висадки верби. Та в нас полісся, болота, це і багато просочих земель є, які можна використовувати. До речі, і наша районна адміністрація у свій час хотіла запустити це діло, виготовлення палетів. Ну, економічні і технічні причини, це вказало, що нема можливості на теперішній час. Однак, сьогоднішній семінар показав, що в дійсності у нас в області може бути таке промисловість розвинуватись, давати додаткові кошти, робочі місця для людей. Окрім того, на Рівненщині вже є дві плантації енерговерб у селі Шубків та селі Берег. Громадська організація «Рівненський центр маркетингових досліджень» наразі впроваджує проєкт створення біоенергетичного парку енергетичної верби за фінансування програми малих грантів Глобального екологічного фонду програми розвитку ООН в Україні. Проєкт фінансується програмою розвитку ООН в Україні. Ось вона фінансує багато таких різноманітних проєктів, особливо з розвитку сільських громад. Тобто, почувши про це, ми надіємося, що вони будуть писати свої проєкти. І ті питання, які звучали, а де взяти гроші на котел, а де взяти на те, якраз можна вирішувати за рахунок фінансування із Організації Об'єднаних Націй. Також впровадження цього проєкту передбачає скорочення викидів парникових газів в атмосферу та збереження природних ресурсів. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин.